Всім привіт! Сьогодні ми помандрували на Свидовець. Це буде дводенна прогулянка з ночівкою до озер. Так що запрошую з нами, а перш ніж приступити до перегляду, запрошую підписатися, поширити другу та прокоментувати. А зараз вперед до пригод. Нагадую, що ви на каналі Два Городки. Ми трошки чернові, і наш маршрут починається з курорту Драгобрат. Не знаю, як вам, а нам він здався якийсь таким дивним, хаотичним. А у краєведи тут дикий бомба-вогонь. Ну, а давні відніється чудове тріо. Хом'як, синяк і малий горган. Наш релакс-похід триває. Ну куди ж без селфі-перерви? Гори тут такі цікаві, нагадують якісь піраміди. Отак потрохи йдемо до озера. Такий він Свидовець. Гарний, прикольний. Цікавий, незвичний. Страшно розбитий. Да, а тут їх їздять цілі каравани. Реально каравани, один за одним. Да, а краєведи бомба. Що, даремося на гору чи під гору? Нам треба на неї підніматися. Час. Подивимось. Підемо до того озера. А там подумаємо. Будемо дивитися, де будемо ночувати. Чи туди підемо ночувати до озера? Угу. Чи там? Підемося, де людей менше, напевно. Ну дивись, там зараз дві палатки. Близько до озера я теж не дуже хочу. Помаріло вперед. Плюс вночі холодніше буде. Так. Да. Це палатка з сіткою. Угу. У мене ні. Трохи рухаємося далі. Для Ворожаськи ми вже побули. Йдемо до наступного озера. Завжди купа машин. Живих туристів. Дивіться, яка краса. Такий Свидовець.
Цікавий, гарний, прикольний порт відвідано. Як виявилося, ми спускаємося до нашого місця ночівлі. Там, звичайно, гарно, класно, але людно. І от особисто ми не радимо вам там відпочивати. Ніякого сну навіть не буде. Буде так, як в нас, що ми лягли спати, в 10-й ночі якісь люди приїхали, почали шашлики смажити і музон. В горах музон під озером. В 2-й ночі гонки на квадриках. В 6-й ранку музон. Ми прокинулись від бум-бум. Але ми цього ще не знали, так що йдемо щас. Як би там не було, ви подивіться, наскільки тут красиво, хоч і знищено людьми капіталь. Вечір на Свідовці виглядає якось отак. Дуже гарно, дуже чарівно. Але бачите самі, що з дорогами. Там же і сонечко сідає. От там ми і ночували. Бачите сіру та філатову палатку? Це якраз наш так. Так закінчився перший день нашого походу. Ви не перемикаєте, а нам добраніч і побачимось завтра. Але це за пару секунд відео. Такі от приколи. Всім привіт! Неділя, 8 ранку, починається другий день наших пригод з видавцем. Будемо топити або в ясіння, або в чорну тису, звідти ясіння, ще не знаю. Переночували на озері, от воно якось отак виглядає. Тож топаємо далі, побачимося. Вот и венковый дрогобрат. Как красота. А нам он туда сьогодні. Ну от, 8 ранку і знову черговий караван. Шлях триває. Ну от, одне з тих чудових озер Судовця, про яке ми й говорили на початку відео. А саме озеро Ворожайське.
інші назви Воржеска або Тритон. Я його насправді мав би показати ще першого дня, але ми так притопили і пробіглися до другого озера, біля якого ночував, який був трошки раніше. Ну нічого, відправляємося, показуємо зараз. Краєвиди просто неймовірні. Кажуть, знищені капітально, але отак якось. Отак драпаємося посуду цю. Тут прикольно, тут класно, краєвиди бомба. І отак. Такий він туризм. От якраз там озеро Горішавське, в ньому ми і ночували. І отак, бляха-муха, весь похід. Інколи хотілося мачукатися чи кидатися каміння. От що бувало, як його звертаєш трошки не туди. Копаються отакі от краєвиди. Не потопили на ту сторону. Ну, туди. Фактично ми повернулися в те місце, з якого виходили. Ми знову на курорті Драгобрат. Але на цей раз ми вже не чітірнули, а рішилися спускатися пішки весіння. Проте це вже була така зворотна дорога, там нічого цікавого ми її не знімали. Дякую за перегляд. Нагадую, що ви на каналі Два Городки. Попрошу підтримати нас лайком, коментом і підпискою. До наступних зустрічей, друзі. Побачимося, всім щасливо і пока!